сміху та хорошого уроку для наших прекрасних пар гарантує стендап-вистава «Про що мовчать чоловіки». На вас чекає сучасний монолог актора про різні види стосунків на прикладі власного досвіду. А вкраплені нотки гумору змусять вас зробити вечір не лише повчальним, а й веселим. Зустрічайте постановку вже за 2 тижні, а саме 18 травня на сцені Першого театру. Старт о 19:00.